Винести рішення у апеляційному суді Рівненської області заднім числом вирішили по справі начальника управління ДАБІ у Рівненській області Ігоря Мічуди, який подавав апеляційну скаргу про захист своєї честі та гідності. Щоправда, ні печатки, ні підпису судді на папері немає, проте є раніше підготовлений лист з відмовою у задоволенні позову. Апеляційну скаргу Мічуди Ігоря Володимировича залишити без задоволення. Вже є рішення 27 березня. Ми бачимо, що відбувається в нашому апеляційному рідному суді. І завтра, блін, заболів суддя. І що завтра буде? Під час ознайомлення з матеріалами справи представники начальника управління ДАБІ у Рівненській області Ігоря Мічуди знайшли проект ухвали іменем України, у якому був набраний текст постанови. Проте, як запевнив сам помічник судді, це був лише чорновик. Ви ж розумієте, це просто чорновик. Я не розумію, я втомився від нашої судової системи. Це не просто чорновик. Це справа там, де вирішується моя честь і гідність. Бачите, яка вона? Вона вже майже рік розглядається. І тут виходить, що без мене мене женіли. Сам же Ігор Мічуда обурений, каже, що готувався до засідання, яке мало відбутися 8 травня. Тепер, запевняє, буде наполягати про відвід суддів. Відповідно, ми однозначно будемо брати відвід цьому складу суду, бо ми враховуємо, що це вже заангажовано і прийнято рішення наперед. Ми так само звернулись до патрульної поліції, де я написав звернення і заяву на міський відділ поліції про розслідування, бо я вбачаю в цьому підстави для відкриття кримінального провадження. На місце події прибули патрульні, які зафіксували порушення. Також контролювати ситуацію пообіцяв заступник голови апеляційного суду Рівненської області Степан Шимків.